Вітаємо вас, шановні користувачі інтернету, хто дивиться нас прямі трансляції зі Львівського прес-клубу. Вітаю колег, які присутні тут у конференц-залі Львівського прес-клубу. Сьогодні ми розпочинаємо прес-конференцію на тему «Сучасна Європа. Християнські цінності і права людини в небезпеці». Цю тему висвітлюватимуть два спікери, які приїхали до нас з-за кордону. Це пан Лука Джузеппе Волонте, Італія, і пан Павел Олександрович Парфентьєв, Росія. Хто такий пан Волонте? Коротка візитка для нас. Почесний президент політичної групи Європейської народної партії у парламентській асамблеї Ради Європи. Так, я скажу для наших колег, саме тієї партії, яка має дружні політичні зв'язки з українським об'єднанням «Батьківщина». Якщо не так, пан Волонте мене відтак поправить, може навпаки доповнить. Пан Волонте є чинним президентом політичної групи Європейської народної партії в ПАРЕ у 2009-2013 роках. Як делегат ПАРЕ у 2008-2014 роках ходив у різні комітети ПАРЕ, президентський комітет ПАРЕ Бюро Асамблеї, політичний комітет, комітет з моніторингу, комітет соціальних питань і розвитку. Пан Волонте є депутатом Палати депутатів Італії у 96-2014 роках, член парламентських комітетів у закордонних справах, конституційних питань, соціальних питань, культури і бюджету, генеральний директор фонду «Новатера» і голова Інституту людської гідності. Це європейські неурядові організації, діяльність яких спрямована на захист людського життя, природної сім'ї та християнських моральних цінностей. І ще так, для інформації про дві нагороди пана Волонте у 2012 році. Пан Волонте удостоєний Командорського рицарського хреста Ордену заслуг, це державної нагороди нашого сусіда Угорщини за захист християнських цінностей у Європі та Угорської Конституції. А у 2013 році в Мадриді, Іспанії, пану Волонте була вручена премія за захист сім'ї та людського життя в Європі від іспанської організації ХАСТ-ОЕР, що захищає сім'ю та право на життя. Павло Олександрович Парфентьєв, посол Всесвітнього конгресу сімей до європейських структур, радник Всесвітнього конгресу сімей з міжнародного права, в контексті прав людини. Для інформації, Всесвітній конгрес сімей – це найбільш представницька на сьогоднішній день міжнародна організація, спрямована на захист природної сім'ї, традиційних сімейних та моральних цінностей, права на життя. Всесвітній конгрес сімей об'єднує просімейні організації, не анти, а просімейні організації з понад 80 країн світу, в тому числі Всеукраїнську громадську організацію «Батьківський комітет України», яка є організатором сьогоднішньої прес-конференції. Пробачте за такий, може, трошки довгий вступ, але зараз ми дамо слово нашим спікерам, попросимо їх в контексті традиційного проведення прес-конференції у Львові, зокрема в Львівському прес-клубі, вкластися в 5-7 хвилин, а відтак перейдемо до запитань наших колег і прохання до тих, хто дивиться нас в прямому ефірі в інтернеті, ставте свої запитання, якщо вони у вас з'являться в ході прес-конференції, на електронну адресу presclub.lviv.ua. Отже, пане Волонте, вам слово, що спонукало вас приїхати в Україну, зокрема до Львова, в контексті теми нашої прес-конференції «Сучасна Європа. Християнські цінності і права людини в небезпеці». Прошу. Intanto voglio ringraziare il Press Club e anche la fondazione dei genitori, del Comitato dei Genitori dell'Ucraina per questo invito. Пане Волонте, дякую вам прес-клубі, а також батьківському комітету за таку зустріч. Perché venire in Ucraina? Perché l'aggressione che in tutta Europa è molto presente dell'ideologia gender, che vuole attraverso alcune misure legislative cambiare la cultura cristiana e anche la cultura civile e sociale delle nazioni, è un pericolo anche in Ucraina. Агресія, яка зараз є присутня в Європі, з нею бореться, власне, гендерна ідея, і для того повинні ми вирішити наступні проблеми, ми повинні вирішити цю проблему. Questa cultura del gender, questa cultura LGBT, come si dice, è una cultura totalitaria.
ця культура гендерна, гендерна ідея має, несе собою тоталітаризм. Speriamo sia l'ultima cultura totalitaria dopo quelle che abbiamo vissuto insieme in Occidente e in Oriente nel secolo del Novecento. Надіємося, що це остання культура, яка несе собою тоталітаризм, який ми прожили в минулому столітті. Con la scusa della non discriminazione o dei linguaggi odiosi si entrano legislazioni che poi portano al matrimonio omosessuale, alle adozioni per le coppie dello stesso sesso, a un'educazione che educa i bambini fin dall'infanzia a diventare omosessuali, a imprese che devono introdurre criteri per valorizzare e privilegiare gli omosessuali. Це призводить до шлюбів одностатевих, а також до заохочення до абортів. E questi sono esempi molto concreti accaduti in Europa, in Francia, in Spagna, in Svezia, in Germania, in Italia. Це приклади, які трапляються у Франції, Німеччині, Іспанії. In Spagna durante il periodo Zapatero, per esempio, si è introdotto prima la legge non discriminazione, poi si è introdotto il matrimonio omosessuale, poi si è introdotta la adozione per le coppie omosessuali, poi si è introdotta un'educazione scolastica da 0 a 15 anni in cui si chiede di educare i nostri figli a diventare omosessuali. Іспанії ввели правило, яке дозволяє одруження одностатевим відносинам, а також аборти, і це також має погані наслідки. Le recenti linee guida dell'OMS per l'Europa chiedono esplicitamente da 0 a 15 anni di educare i nostri figli fin dai primi anni di vita alla masturbazione, ad avere rapporti sessuali, alla contraccezione, alla diversità di genere, nel senso di essere educati a capire e a comprendere come è naturale per loro non avere un padre e una madre, ma poter avere due madri e due padri. Questo è quello che chiedono di fare alcuni organismi europei e che purtroppo è stato introdotto in molti paesi europei. Європейські країни закликають не мати одностатеві стосунки, а також борються проти з абортом. Вони закликають не мати освіту, яка включає від до 15 років. Per questo c'è bisogno di una grande alleanza di tutte le persone, tutte le società, tutte le nazioni, tutti i popoli, tutte le associazioni oltre l'Europa, in Europa e oltre l'Europa, che possano insieme riproporre quel diritto umano naturale, quel diritto di famiglia naturale, che è l'unica chiave di civilizzazione del nostro continente. Скликаються усі європейські країни і не тільки, усі організації, асоціації боротись із тими проблемами. Una grande alleanza contro questo nuovo totalitarismo è necessaria. Потрібно усім з'єднатися для спільної боротьби проти цієї тоталітарної культури. Perché chiamo totalitaria questa idea? Non solo perché vuole cambiare completamente la società e le persone. Чому ми закликаємо? Не тільки для того, щоб змінити людину і суспільство. Ma perché non accetta nessuna contraddizione. Тому що не хочемо ніякої протиставності. Quando 600 giovani persone vengono arrestate in Francia nell'ultimo anno solo perché difendono il matrimonio eterosessuale, cioè il matrimonio composto da un uomo, da una donna, da figli? Якщо у Франції було заарештовано минулого року 600 юних людей, тому що вони боролися проти одностатевих стосунків? Quando i genitori in Svezia, genitori di figli, vengono minacciati di essere messi in carcere perché non vogliono che i propri figli imparino quello che prima vi ho spiegato, cioè a masturbarsi fino all'età di 6 anni. Коли у Швеції погрожують батькам, які виховують дітей, не робити мастурбацію. Quando in Inghilterra diversi pastori evangelici, 3 nell'ultimo mese, vengono arrestati perché lungo le strade leggono brani della Bibbia. Коли у Англії заарештовують священників, тому що вони на вулиці читають Біблію.
Quando in Italia l'altro ieri un noto giurista che è contrario ai matrimoni omosessuali viene espulso da una trasmissione pubblica senza nessuna giustificazione? Коли в Італії декілька днів тому було виключено із прес-конференції юриста, ci troviamo di fronte a un atteggiamento che non è solo discriminatorio nei confronti nostri, e cioè di coloro che vogliono semplicemente riaffermare il diritto naturale, le convenzioni internazionali oggi valide che prevedono che il matrimonio è fondato sull'amore di un uomo e di una donna aperto ai propri figli, ci troviamo di fronte a un vero e proprio, una vera e propria violenza nei confronti di chiunque voglia affermare la legge naturale, i propri principi cristiani, ma anche pienamente il diritto internazionale. Коли сьогодні ми порушуємо цей традиційний зв'язок любові між чоловіком і жінкою, а знаходимося перед викликом із боротьбою одностатевих стосунків, сьогодні нас закликають боротися з цією проблемою. Quindi voglio dare due messaggi. Il primo, davanti a questo totalitarismo bisogna prendere coscienza di quello che già accade in molti paesi d'Europa. Сьогодні ми маємо усвідомити те, що трапляється в Європі. Si parte da leggi particolari come quella sulla non discriminazione e si arriva all'adozione e all'educazione ipersessuale dei nostri figli. Починаючи із правила те, що дитина має виховуватись правильно щодо сексуальної культури. Secondo, c'è bisogno di una grande alleanza della società civile e di tutti i leader politici che sentono come veri non solo le proprie radici cristiane, non solo proprio le proprie culture nazionali, ma anche ancora molto veri la legge naturale e i diritti naturali universali. Закликається також лідерів країни, що вони усвідомили правила людства. E unirsi insieme a questo grandissimo movimento di associazioni, persone, popoli che si sta ribellando davanti a questo autoritarismo, come ho detto prima, in Francia, in Spagna, in Italia, in Svezia, in Gran Bretagna ci sono popoli interi che si stanno ribellando non contro qualcuno, ma contro un'oppressione che è diventata irrespirabile. Сьогодні ми маємо боротися проти цієї гендерної культури, і яка просто нам не дозволяє дихати, яка не дозволяє нашим дітям нормально розвиватися. Закликають усіх боротися проти цієї проблеми і просто поважати людство. Дякую. Це був погляд з Італії, а зараз погляд з Санкт-Петербургу, з Росії. Пан Павел Парфентьєв, прошу, посол Всесвітнього конгресу сімей до європейських структур, радник Всесвітнього конгресу сімей з міжнародного права, прав людини. Тут трошки така тавтологія, але права людини так само мають свій поділ. Прошу. Ну, я поправлю немножко. Во-первых, извинюсь, я, к сожалению, не говорю на украинском языке, поэтому я буду выступать по-русски. Я чуть-чуть поправлю, все-таки это не взгляд из России и Санкт-Петербурга. Я больше сегодня выступаю именно как представитель Всемирного конгресса семей, и точка зрения, которую я сегодня озвучиваю, это общая точка зрения большинства экспертов и большинства организаций со всего мира, которые работают со Всемирным конгрессом семей. В свое время американский историк Уильям Дюрант сказал, что семья – это основа каждой цивилизации, которая есть в истории. И это не просто абстрактная теория, это эмпирический факт. Серьезные научные данные говорят нам о том, что все основные проблемы общества могут решаться только через укрепление семьи, не могут решаться без семьи. Это касается в том числе и развития экономики, преодоления экономических кризисов, решения проблемы бедности, достижения социальной и политической стабильности. Более того, семья, где мать и отец воспитывают своих детей в соответствии с подлинными нравственными ценностями, это еще и основа общественного доверия и настоящей свободы, без которой не может существовать демократическое государство. И без этой основы любой народ неизбежно погибает, неизбежно приходит к порабощению, теряет свою свободу. Поэтому все то, что угрожает семье, разрушает ее, это серьезная угроза для всего человечества, для основ каждого народа. И народы и государства, которые не защищают свои семьи, семейные ценности от подобных угроз, лишают себя будущего. Это фактически такое историческое самоубийство. Понимая это, люди всегда защищали семью, это было безоговорочной ценностью, и только без
бесчеловечные тоталитарные режимы, такие как нацистский режим, посягали на такие ценности, как связь между родителями и детьми, авторитет родителей, но даже они не посягали на брак между мужчиной и женщиной. И признание того, что естественная семья – это основа человеческого общества, что это семья, основанная на браке мужчины и женщины, что родители имеют право воспитывать детей – это одна из общепризнанных основ системы международного права. Но, к сожалению, сегодня многие политические силы, целые государства отдельные, некоторые международные гражданские так называемые силы утрачивают понимание этого простого и очевидного принципа и уничтожают и семью, и те нравственные принципы, которые с ней тесно связаны. Можно привести некоторые наиболее яркие примеры последнего времени. Мы все были свидетелями того, что происходило во Франции, где миллионы французов, которые вышли на улицы с протестами против того, что без учета их мнения был правительством принят закон о легализации однополых браков и об усыновлении детей гомосексуальными парами, поливались слезоточивым газом, сталкивались с полицейским насилием, с произвольными арестами. Это, наверное, первое в истории столь агрессивное преследование людей, только за то, что они вслух заявили об очевидной истине, о том, что семья – это муж и жена, а детям нужны папа и мама. Другой яркий пример – это использование недискриминационного законодательства в Европе для продвижения интересов сексуальных меньшинств. В частности, действующая директива ЕС номер 2000/78/ЕС запрещает дискриминацию в сфере трудоустройства на основании сексуальной ориентации. Как пример, в 2010 году комиссар Европейского союза по юстиции и фундаментальным правам и гражданству Вивиан Рединг, официально выражая позицию Европейской комиссии, заявила, что если католическая школа откажется принять на работу учителем открытого гомосексуалиста, это будет незаконной дискриминацией. Еще пример из Швеции 2004 года, где группа активистов за распространение листовок, говорящих о том, что гомосексуализм – это нравственно разрушительное влияние на общество, что это сексуальное отклонение, о том, что беспорядочный образ жизни гомосексуалистов стал одной из причин распространения эпидемии ВИЧ, что является научным фактом, были присуждены к тюремному сроку как преступники, причем Европейский суд по правам человека не признал затем этот приговор противоправным. И последняя буквально новость по дороге сюда уже мною узнанная. Это выступление такого Европейского совета по толерантности и примирению с докладом в Европарламенте, организация, соучредителем которой является бывший президент Польши Александр Квасневский. Этот доклад фактически призывает к реализации мер, из которых следует необходимость создать в каждой стране ЕС специальные правительственные агентства для надзора над гражданами и группами, подозреваемыми в нетолерантности. То есть для всех, кто не согласен вот с этой новой тоталитарной идеологии дискриминации под видом недискриминации в том числе. И мы должны констатировать, я здесь совершенно согласен с господином Валанте, что вот эти разрушительные явления, аборты, гомосексуализм, сексуальная распущенность, их пропаганда, легализация гомосексуальных браков и так далее, это сегодня не какие-то отдельные, случайные, независимые друг от друга явления. Речь идет о новой агрессивной тоталитарной идеологии, которая насаждается со всеми классическими элементами тоталитарной идеологии, тоталитарного общества. И хотя приверженцы этой идеологии постоянно говорят о правах человека, на деле, на самом деле, все базовые права человека, такие как право на создание семьи через брак мужчины и женщины, право родителей жить с детьми и воспитываться их и так далее, и вообще право жить и родиться на свет, они находятся под угрозой из-за этой тоталитарной идеологии. Она пытается разрушить саму человеческую природу и лишить ее смысла. Самая большая опасность, с которой мы сегодня сталкиваемся на международном уровне, это то, что международные структуры, отдельные элементы международных структур очень часто становятся фактическими проводниками этой деструктивной и опасной идеологии. Это можно сказать и о некоторых институциях внутри Организации Объединенных Наций. И, к сожалению, все чаще проводниками такой идеологии становятся как отдельные правительства стран Европейского Союза, так и на международном уровне, в частности в ООН,
сам ЕС как целое, то есть делегации Европейского Союза, активно продвигают эти идеологии. Соединенные Штаты Америки тоже в последнее время очень активно начали продвигать эту идеологию. Мы знаем все, что, например, были назначены намеренно послы в разные страны Соединенными Штатами, являющиеся открытыми сторонниками гомосексуальной идеологии. И вот эта ситуация очень опасна, потому что это подмена стандартов прав человека. Вместо подлинных прав человека насаждается конкретная идеология, конкретная культура, которая их разрушает и им противоречит. И многие эксперты называют это явление таким новым глобальным культурным империализмом, новым колониализмом, потому что страны, которые принимают эту идеологию, фактически утрачивают свою национальную идентичность и свою свободу. Эксперты, которые работают со Всемирным конгрессом семей, я в частности, мы убеждены, что сегодня вот в этой ситуации тоталитарной новой идеологии, антисемейной, должно быть приоритетом для любого государства при любых международных переговорах, при заключении международных соглашений, отстаивать и защищать естественную семью, основанную на браке мужчины и женщины, основные права родителей и другие базовые нравственные ценности. В этом смысле, говоря о сегодняшней ситуации в Украине, меня очень удивляет тот факт, что тут соглашение об ассоциации с Европейским Союзом, которое сейчас на Украине обсуждается, включает, например, в себя обязанность со стороны Украины полностью имплементировать ранее упоминавшуюся мною директиву ЕС номер 2000/78/EC, запрещающую дискриминацию по признаку сексуальной ориентации. Фактически речь идет о том, что, подписав это соглашение в нынешней редакции, Украина будет обязана принять ту норму, которую недавно парламент Украины отверг в виде отдельного антидискриминационного законопроекта. И я убежден, что любые международные договоры должны быть двухсторонними. Если Европейский Союз требует со стороны Украины соблюдения ценностей верховенства права, то и Украина со своей стороны должна требовать и может требовать вправе требовать от Европейского Союза сохранения полных гарантий защиты и неприкосновенности своих нравственных ценностей и семьи. Это может быть серьезным реальным условием таких переговоров. На мой взгляд, сейчас любая страна должна подобные условия ставить. И более того, может быть, нужно говорить и о том, что в самих странах ЕС должно соблюдаться верховенство права, например, не должны преследоваться сторонники традиционной семьи. И вот таким лакмусом, показателем может стать то, как европейская сторона отнеслась бы к таким условиям в переговорах. Потому что если бы европейская сторона сказала, что она не готова защищать естественную семью и гарантировать ее защиту для каких-то своих партнеров, это уже ставило бы серьезные вопросы относительно намерений вот европейских институций в том виде, в каком они сейчас существуют. Спасибо. Дякую. Так, шановні колеги, ми переходимо до запитань. Прошу, хто ставить запитання, вмикайте мікрофон. Є запитання? Поки йде розігрів, запитання у мене і до пана Волонте, і до пана Парфєнтєва. Ну, якщо такий небезпечний привид гомосексуалізму і лесбіянства бродить по Європі, і Європа сама не спроможна йому протистояти, то, може, її треба поповнювати православним світом. Спочатку в Європу прийняти Україну, а відтак Росію – і такими традиційними православними цінностями ми додамо Європі свіжої крові. Врятуємо. Sì, non è che non sia possibile combattere contro questa ideologia in Europa. È possibile. Є можливість боротися проти цієї проблеми. È possibile, ma certamente in molti paesi europei questo ha provocato distorsioni del diritto o violazioni dei diritti internazionali. Звичайно, ця проблема багатьох країн Європи порушила правила людини. È una grande alleanza con Ucraina, Russia, tutti quei paesi che Stati Uniti, molti paesi europei anche. Una grande alleanza globale, da un lato, per riaffermare i veri diritti umani, che sono quelli appunto di una famiglia fondata sul matrimonio, da un uomo e di una donna, rispettosa dei diritti dei bambini e dei genitori, come ci dicono le dichiarazioni dei diritti umani. Значить, у світі ми маємо підтримувати усі ці правила і родини, і людини, і чоловіка, і жінки, і діти, які народжуються в таких сім'ях. Una grande alleanza anche con Russia e Ucraina,
che possa da un lato riaffermare i diritti umani della famiglia e dall'altro, perché si riaffermano i diritti umani della famiglia, si è contro questa ideologia che viola i diritti umani, questa è auspicabile, non solo è ciò che tutti noi chiediamo, ma è anche l'auspicio per combattere insieme un totalitarismo ideologico come quello del gender, che non ha confini, non può avere confini nel mondo. Звичайно, об'єднання асоціація із Росією, Україною надало би допомогу Європі боротися з цими проблемами. І спільними зусиллями, звичайно, можна було їх вирішити. Дополняя, немножко продолжая ответ господина Волонте, я бы отметил следующее. Ведь Европа – это не только Европейский Союз. И я хотел бы обратить внимание на то, что и Украина, и Россия уже являются частью Европы, исторически являются частью Европы и юридически являются членами Совета Европы, другой организации, которая объединяет европейские страны. И уже сейчас у России и Украины есть серьезные возможности бороться против той угрозы, о которой идет речь, поскольку это нарушение универсальных норм в области прав человека, и настаивать на соблюдении этих норм мы можем. Проблема, которую я, как эксперт в области международного права, вижу в отношениях именно с ЕС, заключается в том, что ЕС фактически выставляет соблюдение ряда принципов этой новой идеологии в качестве своеобразного условия для нормальных отношений между ЕС и ее партнерами. На практике это оказывается именно так. И для меня, как я вот уже сказал, например, удивительно, что это положение о директиве о недискриминации по сексуальной ориентации попало в договор об ассоциации. Это означает, что украинские власти как бы просмотрели, не учли это положение, не попытались защитить семью в этой ситуации. Для меня это ставит вопрос очень серьезный о том, готовы ли государственные власти наших стран ставить вопрос о защите семьи как приоритетным. Для нас это вопрос более важный, чем, скажем, экономические и политические вопросы, в том числе потому, что экономическое и политическое будущее зависит от семьи. И готовы ли сейчас политические власти наших стран противодействовать, нормально защищаться от этой угрозы, не говоря уже о том, чтобы ее помогать преодолевать в масштабах Европы. Мне кажется, что здесь необходима именно целенаправленная государственная политика, направленная на защиту семьи, на противодействие этим деструктивным идеям. И эта политика должна стать одной из приоритетных тем любых международных переговоров. Таково мое мнение. Дякую, пане Парфенті. Уточніть, будь ласка, чи відомо вам, як послу Всесвітнього конгресу сімей до європейських структур, бодай один або кілька випадків, коли члени парламентської асамблеї Ради Європи, а це і Україна, і Росія, і інші країни, ми зараз не говоримо про ЄС, ставили офіційно з трибуни от проблеми захисту природної сім'ї? Да, действительно, ряд членов парламентской ассамблеи Совета Европы и господин Волонте, это один из этих политиков, ставили такие вопросы в виде письменных деклараций в соответствии с процедурами парламентской ассамблеи. К сожалению, ситуация такова, что политический процесс на уровне ассамблеи, он очень часто оказывается под доминированием людей, поддерживающих антисемейные идеологии, и об этом говорят многие решения парламентской ассамблеи, такие как, например, недавняя декларация, направленная против российского закона, украинского законопроекта, защищающего детей от гомосексуальной пропаганды. Это как раз один из недавних примеров. Мне кажется, еще раз повторюсь, здесь проблема в том, что очень часто для наших политиков тема семьи, тема ценностей оказывается неприоритетной. Необходимо сделать так усилиями гражданского общества, экспертов вместе, чтобы тема семьи, защиты прав семьи и родителей стала приоритетной для тех стран, в которых эти ценности еще являются достоянием большинства. И чтобы эти вопросы все чаще поднимались на уровне, в том числе, парламентской ассамблеи и других европейских институций. Дякую. Запитання, колеги, прошу. Може, пан Волонте доповнить вас, пане Парфентів, з приводу постановки питань у парламентській асамблеї Ради Європи захисту природної сім'ї, захисту християнських цінностей, от які країни і делегати яких країн найбільш активні в цьому процесі, і як важко і чому їм домагатися свого?
Ma le associazioni internazionali che spingono questa ideologia totalitaria sono soprattutto la ILGA, che è un'organizzazione internazionale che ha sostegni purtroppo anche attraverso la Commissione dell'Unione Europea, gli stessi Stati Uniti. Il Presidente Obama non fa mistero di aver nominato i nuovi ambasciatori esplicitamente a favore di questa ideologia e di questa associazione. E quindi ricevono molti finanziamenti pubblici, hanno molti finanziatori privati, la maggioranza di questi finanziatori privati sono grandi speculatori finanziari, tra questi George Soros, non fa mistero, che non fanno mistero di voler appoggiare queste associazioni LGTB con uno scopo specifico, non con uno scopo di benevolenza, ma lo scopo specifico di voler togliere dalla storia del mondo le radici cristiane e le radici religiose, che secondo loro sono un impedimento al benessere di tutti i cittadini del mondo. Quindi ovviamente non faccio commenti su questo. Пан Валентин буде коментувати на тим, що Обама в Америці підтримує членів парламенту у цій проблемі, і що взагалі не підтримує асоціації, які розповсюджують таку гендерну ідею, і вони, як і Обама, так і ці асоціації, вони підтримуються у світі у фінансовому плані. Тому утримуються від коментарів. Sì, ci sono molti parlamentari che si sono impegnati a difendere i diritti umani della famiglia e dei genitori e dei bambini anche a livello internazionale. Per esempio al Consiglio d'Europa c'è stata più di una volta in questi, almeno negli ultimi 3 anni in cui io sono stato presidente del mio gruppo parlamentare, un'alleanza tra diversi gruppi politici e diverse nazioni. Certamente le nazioni dell'Europa dell'Est sono state le più presenti, i russi, gli ucraini, ma anche molti colleghi turchi, molti colleghi anche spagnoli o italiani, qualche collega tedesco. Quindi c'è una grande alleanza che, a prescindere dal partito politico, vuole riaffermare anche a livello internazionale la vera interpretazione dei diritti umani. У таких країнах, як в Туреччині, в також Німеччині, в Україні, в Росії, а також в більшості на Сході, є ця асоціація, є це об'єднання, яке хоче боротися з цією проблемою. Дякую за питання, колеги, прошу. Є запитання? Мікрофон, будь ласка, мікрофон і ставте запитання. Вмикайте мікрофон, прошу. Юрій Підлісний, директор Інституту родини та подружнього життя Українського католицького університету. У мене є питання до Павла Парфєнтєва. Ви по-українськи розумієте чи по-російськи краще? У мене є питання про статистику, вопроса статистики. В Росії недавно президент Путін развелся со своей женой. Я так понимаю, это одно из основных семейных ценностей – развод. Какая статистика разводов в России? Какая статистика рождаемости на одну семью? Пожалуйста. Спасибо за вопрос. Ну, не буду вдаваться в обсуждение личной жизни там, конкретных людей из нашего руководства. Это действительно было таким огорчением для наших просемейных организаций это событие. Что касается статистики, ситуация сейчас такова, то есть мы примерно имеем сейчас, наверное, где-то в районе, боюсь обмануть, в районе чуть меньше 50% становится разводов на 100 браков. И 1.57 – это последний total fertility rate, как это по-русски, общий коэффициент рождаемости, суммарный коэффициент рождаемости. Важно, что в России, и мы здесь видим как бы и следствие тоже некоторых позитивных решений нашего руководства, к сожалению, не все решения российских властей в этом отношении позитивны, это одна из проблем, с которой мы постоянно имеем дело, это такая разнонаправленность и противоречивость внутренней семейной политики, где позитивные просемейные решения часто оказываются соседствующими с негативными, в том числе с теми, которые
которые принимаются под влиянием некоторых не лучших международных структур. Но в целом и статистика разводов, точнее статистика сохранения браков, она сейчас улучшается, потому что мы имели ситуацию, когда еще в 90-е годы, в начале 2000-х годов было больше половины разводов на число браков. И идет медленный рост, но рост все-таки рождаемости. Этот рост, безусловно, и тот, который наблюдается в России, и тот, который сейчас наблюдался за последний период в Украине, это, к сожалению, не радикальное решение проблемы рождаемости, потому что это в любом случае цифры, которые колеблются вокруг 1.5, да, чуть больше, чуть меньше. Мы все помним хорошо, что для простого воспроизводства населения нужно минимум 2.1, чтобы был коэффициент рождаемости. Сейчас этого, к сожалению, недостижимо, и статистически даже прогнозы показывают, что в течение ближайших 50 лет нам этого достичь не удастся. Наша позиция, которую мы в России пытаемся отстаивать, это необходимость системного пересмотра государственной политики с точки зрения правильного отношения к семье и укрепления семьи. Я считаю, что это позиция, которая, наверное, актуальна для всех просемейных организаций разных стран. Пане Підлісний, у вас ще одне запитання? Прошу. Так, але увімкніть, будь ласка, мікрофон. C'è ancora una domanda a Luca Volonte. Oggi in Europa ci sono socialisti e altri partiti di sinistra che vogliono supportare l'ideologia di gender e altre cose che non sono buoni. Chi sono le... il futuro dell'Europa, se noi prendiamo il fatto che Hollande in Francia ha perso la sua popolarità, Zapatero e il suo partito di sinistra ha perso la sua popolarità, la Democrazia Cristiana ha il chance o no? Перекладіть, будь ласка, запитання для наших користувачів інтернету. Так, так, тоді ви коротко. Як ми знаємо, що основними протагоністами ідеології гендеру і інших поганих там речей в Європі є соціалістичні і ліві партії, але ми бачимо, що втратили популярність, наприклад, Оланд зі своєю партією у Франції, Сапатеро в Іспанії. Які шанси є в християнської демократії в Європі, щоб змінити ситуацію? Sì, certamente i partiti di ispirazione cristiana hanno una grande chance. Звичайно, Європа має шанс боротися з цим. Ma nello stesso tempo ciò che necessita non solo in Europa, io penso un po' ovunque nel mondo, dagli Stati Uniti repubblicani a molti politici nei paesi di giovane democrazia, Europa centrale, Europa orientale, prendere coscienza che quando noi affermiamo questi principi fondamentali, la dignità dell'uomo dal concepimento fino alla morte naturale, e d'altro lato, per esempio, l'eutanasia per i bambini in Belgio. Коли ми беремо до уваги вскрізь у світі, що... коли природньо народжується людина і природньо помирає людина, і є евтаназія присутня у світі. O quando affermiamo, riaffermiamo il valore della famiglia fondata sul matrimonio tra un uomo e una donna aperta ai figli. Або коли переосмислюємо право родини між батьками і дітьми. Affermiamo dei valori che non sono solo validi perché noi abbiamo la fede cristiana. O crediamo in Allah. Ми таким чином утверджуємо християнські цінності. Ma perché vogliamo proporre alla società contemporanea un motore di sviluppo fondamentale che è appunto quello della famiglia. Таким чином ми пропонуємо поштовх для розвитку родини. Affermando e valorizzando il fattore famiglia nella società occidentale, nella società umane, noi affermiamo uno fattore di sviluppo positivo. Утверджуючи розвиток родини, ми утверджуємо позитивний розвиток у світі. I fatti sono davanti a noi. Il Comitato dei Ministri del Consiglio d'Europa 3 anni fa a Vienna ha discusso come favorire
le politiche family friendly nei loro paesi. Комітет у Європі три роки тому, власне, обговорювали, як покращити це, цю, як і вирішити цю проблему. Ieri il ministro della coesione sociale norvegese ha annunciato che il nuovo governo vuole reintrodurre delle misure per favorire le famiglie e ridurre il numero di divorzi. У Норвегії міністр запропонував, як вирішити цю проблему, як сприяти розвитку родини. Perché? Perché la famiglia in un ambiente sociale, politico, amministrativo favorevole? Тому що родина у контексті родини, у контексті світі, у суспільстві è un fattore potente di sviluppo della civiltà di quel paese, della comunità in cui vive, dell'economia in cui vive quella famiglia, e quindi è un fattore di sviluppo, se lo guardiamo sul piano economico, statistico e sociale, unico e fondamentale per quel paese. Це важливий фактор для розвитку цієї країни. Vi do un altro dato. Ieri è stata pubblicata in Canada uno studio della Fraser University in cui si dimostra che il 35% dei bambini, in più dei bambini che vivono in coppie omosessuali, hanno risultati scolastici inferiori alla media dei bambini che invece vivono in coppie eterosessuali. Quindi ci sono tutti elementi sociali, statistici e voglio dire, di interesse civile della nazione per continuare e ancor più sviluppare una politica a favore della famiglia. Статистика у Канаді показала, що 35% дітей, які живуть у родині, де батьки, де є чоловік і жінка, мають кращий результат у розвитку і у освіті, ніж у шлюбі одностатевих стосунків. Запитання є. Хотілося б запитати пана Волонте і пана Парфентєва про таку річ, яку ми трошки оминаємо. А де ж головне джерело поширення ідей ЛГБТ у світі? І чому такою благодатною виявилася європейська і деякі інші землі для того, щоб ці ідеї проростали? Я це кажу не як прихильник чи противник чогось, я стаю на вашу логіку, і оскільки ви кажете про велику актуальність цієї проблеми, про те, що її треба вирішувати, ну то треба знати, з ким боротися насамперед, і звідки ця ідея походить, і чому вона така сильна, і чому вона набуває такого масштабу. Ma nasce dalla tentazione di ognuno di noi, dell'umanità, dall'inizio dei secoli. L'idea di mettersi al posto della realtà, al posto di Dio, e fare un'umanità completamente nuova. La rivoluzione francese del 1789, il totalitarismo che ne seguì negli anni del terrore, i totalitarismi del secolo scorso, persone che erano talmente convinte di poter creare un'umanità nuova, secondo loro più felice, che hanno provocato milioni di morti. Власне, ідея і бажання людини бути вище Бога, бути вище поза реальністю, і нацизм, тоталітаризм показали нам, що власне людина бажає вийти поза реальністю, досягнути чогось неможливого, і таким чином створюються такі проблеми. Certo, come per non farla troppo lunga, come può ci si può opporre a questo fenomeno che è in atto? Звичайно, можна сказати, як можна протистояти цим проблемам. Proprio l'esperienza dei paesi che sono usciti negli anni 89-92 dall'esperienza oppressiva del regime sovietico ci danno una grande ispirazione. Країни, які вийшли із СССР, вони надихають цілий світ. Io sono molto appassionato a Václav Havel.
e al suo, a una serie dei testi che lui ha raccolto in un libro, Il potere del senza potere. Пан Волонте захоплюється письменником Вакуля Хавел і також його книжку, яку він видав. E anche qui per rendere breve la situazione. Come si oppone? Ci si oppone vivendo una vita di verità, non solo affermando la verità delle cose, della realtà, e cioè che la famiglia è bella perché i diritti umani, i dati economici sociali, ma vivendo la bellezza della propria famiglia. Questo rompe ogni incantesimo di falsificazione della realtà o di oppressione del totalitarismo moderno. Людина живе для того, щоб утверджувати права сім'ї, і це, власне, протистоїть нацизму та тоталітаризму. E questo è successo in Francia. Dopo l'approvazione della legge Tubira sul gay marriage, 300.000 persone. Dopo le prime 300.000 persone, 500.000 persone. Dopo le prime 500.000 persone, 1 milione di persone. E poi 1,5 milioni di persone. Cioè, la verità di una vita vissuta in maniera positiva, su quanto sia vero e bello, utile vivere la famiglia, è contagiosa, è sempre qualcosa di positivo che è contagioso. Значить, позитивна ідея в сім'ї, вона заохочує людей для того, щоб створювати нормальну, повноцінну сім'ю. Продолжая тоже ответ господина Волонте, хочу отметить вот конкретно на то, какие проблемы, какие причины стоят за этой идеологией и ее результатами. Во-первых, мы должны очень четко понимать, что ту ситуацию с господством темы гомосексуализма, темы гендерной идеологии в международном пространстве, которую мы видим сейчас, это не просто внезапно возникшая на сегодняшний день проблема, это результат серьезной профессиональной стратегической работы сторонников этой идеологии и смежных идеологий, таких как неомальтузианство, направленное на снижение населения в мире на протяжении последних десятков лет. Системная, профессиональная, постоянная работа, которая была достаточно хорошо стратегически построена, чтобы достичь нынешних результатов. Мы со своей стороны должны понимать, что нам сейчас необходима такая же международная, системная, профессиональная, целостная работа, направленная на то, чтобы вернуть ситуацию в нормальное русло. Это первое. Второе. К сожалению, это факт, международные структуры, такие как Организация Объединенных Наций, такие как некоторые европейские структуры, были активно использованы сторонниками идеологии гомосексуализма, идеологии гендера в развитии достижения тех целей, которые сейчас сложились. Во многом на начальном этапе развития ситуации исторически международные структуры, такие как ООН, использовались для того, чтобы обойти барьеры, существующие внутри национальной политической системы. И это было сделано прежде всего через механизм участия так называемых партнерских структур, то есть негосударственных организаций в решении международных вопросов. Организации, атакующие семью, оказались более подготовленными к тому, чтобы действовать на этом уровне, в том числе оказались очень хорошо финансируемы. Часть структур уже господин Волонте упоминал, которые финансировали эти организации. В основном это финансирование шло со стороны, в первую очередь, на первом этапе организации, которые активно продвигали міф о перенаселенні і стремились к уменьшению населення землі. Спасибо. Дякую вам за відповідь, але нас, очевидно, в інтернеті можуть дивитися не лише християни. Трошки провокативне запитання до вас. Чи можемо ми тему сьогоднішньої прес-конференції «Християнські цінності і права людини в небезпеці» в контексті поширення ЛГБТ переіменовувати? Що у небезпеці опинилися і ісламські цінності, і індуїстські цінності, і юдейські цінності, і буддистські цінності. Ви з цим годитеся чи ні?
пока переводит вопрос господину Валанте, я скажу, что, безусловно, прежде всего мы должны понимать, что в опасности сейчас естественные ценности, это те ценности, которые общие более-менее для всех традиционных религий, для всех традиционных конфессий, но особенно в опасности христианские ценности. Здесь я обращу внимание на такие данные европейских правозащитников о том, что, например, так называемые преступления ненависти, которые совершаются сегодня в Европе, в первую очередь большинство этих преступлений совершается именно против христиан. И, к сожалению, с моей точки зрения, вот по моей оценке, именно христианские конфессии, верующие христиане, которые стараются хранить и соблюдать подлинные христианские ценности, они оказываются под наибольшим прессингом сейчас в странах Европы, как нетерпимые якобы, как нетолерантные, как те, кто не согласен с этой новой идеологией. Sì, certamente lo possiamo fare. Звичайно, ми можемо це зробити. Potremmo anche mettere movimenti che vogliono riaffermare i veri la legge naturale e i diritti umani per tutti. Ми можемо також поширити рухи, які будуть утверджувати, відновлювати людські цінності. In fondo nella storia del mondo, dai greci, ancora prima dei greci, dagli assiro-babilonesi ancora prima, tutta la storia del mondo è fatta da una da culture diverse che si propagano fondandosi sulla famiglia. Людство, воно починаючи із ранньої історії від греків до розвитку до сьогодення, все людство, вся цивілізація базується на цінності родини. E questo è il punto di contatto anche dicevo prima, nelle battaglie che si sono fatte a livello politico, al Consiglio d'Europa, per esempio, fino a qualche mese fa, tra persone che sono fermamente convinti del proprio valore religioso, chi è cattolico, chi è protestante, chi è ortodosso, chi è musulmano, chi è buddista, chi è ateo, che però tutti, pur partendo da una propria convinzione positiva, anche dall'aspetto religioso, trova come punto in comune il riconoscimento che proprio la legge naturale e i diritti umani danno alla famiglia come fattore straordinario di sviluppo per tutti. Quindi la famiglia non divide le persone a secondo della religione, ma unisce le persone secondo quella cellula fondamentale della propria vita, della propria storia, della propria civiltà, che è appunto la famiglia. Релігія, вона не розділяє країни, вона не розділяє нації. Головне, щоб кожна нація поважала ті цінності, які закладені у її культурі. Дякую за питання, прошу, пане Підлісний. C'è ancora una domanda. Il 28 novembre Ucraina può sottoscrivere associazione con Unione Europea. E questi mali come gender, omosessualità che sviluppano adesso in Europa possono svilupparsi anche in Ucraina. Come deve essere la posizione di ucraini contro Europa perché ci sono questi mali o per Europa, ma Europa cristiana? Я перекладу це питання. Отже, 28 листопада Україна має можливість підписати асоціацію з Європейським Союзом. І є ризик, що ті негативні речі, як ідеологія гендеру чи гомосексуалізм, які розвиваються зараз в Європі, вони можуть спіткати теж і Україну. Якою має бути позиція зараз українців, на вашу думку? Проти Європи, з огляду на ці негативні явища, чи за Європу, але Європу християнську? Io penso che la posizione dell'Ucraina deve essere per l'Ucraina. Пан Валентин пропонує перш за все, щоб Україна залишалася Україною. E non è un modo per bypassare la risposta, è per dire che la prima domanda e la seconda che lei ha fatto implica una risposta. L'Ucraina nella discussione con l'Europa ha difeso le proprie radici morali, culturali e anche di valori civili del proprio paese o per esempio ha chiuso gli occhi davanti all'applicazione della direttiva antidiscriminazione? Perché
L'Europa certo vuole un accordo con l'Ucraina, l'Ucraina forse vuole un accordo con l'Europa, ma nessuno dei due deve rinunciare ai propri valori fondamentali. Значить, Україна може утвердити свої моральні цінності, утвердити свою культуру, або закрити очі на ті проблеми, які зараз є поширені і присутні у Європі. Звичайно, і Європа, і Україна хочуть об'єднатися, хочуть створити цю асоціацію, але дуже важливо, щоб все-таки Україна залишалася такою, якою вона є, і базувалась на свої моральні цінності. Запитання прошу, вмикайте мікрофон. Натисніть, будь ласка, на кнопочку один раз. Не два, а один раз. Все, більше нічого не робіть, говоріть. Але в мікрофон говоріть, будь ласка. Ви сядьте, вам зручніше буде. Так, і мікрофон на себе скеруйте, будь ласка, так. Але справа в тому, що неможливо жити в будинку розпусти і робити вигляд, що це є дитячий садок, уявляти собі. Це неможливо. Я прошу вас, консолідуйте ваше запитання. Що буде, якщо змішати відро меду і відро помию? Далі. Так, так, так. А що відро меду, а що відро помию? Ну, значить, тут був такий комплімент в адресу пострадянських країн, що у них, ну, православна ідеологія, що вони можуть очистити Європу, що можуть якось допомогти справитися з тою гендерною бідою. Але справа в тому, що якщо прийняти Європейську асоціацію в тому вигляді, в якому зараз вона пропонується, це чистісінька утопія. І якраз вийде, що гендерна політика, вона обов'язково переможе, ну, християнські цінності, тому що вона законодавчо затверджена. Неможливо прийняти асоціацію в такому вигляді, тому що прийняття гендерної політики то є обов'язковою умовою вступу до асоціації. І православні, принаймні Львівщини, категорично проти вступу в асоціацію в такому вигляді, в якому зараз її нам пропонують. Народ, в принципі, теж проти, але він ще не знає, проти чого, тому що гадає, що Європа, то буде добре, то буде прекрасно, нам допоможуть, за нас все зроблять. Але так не буде. Найперше, це буде розбещення наших дітей у школах, в секс-просвіті, це буде ювенальна юстиція з соцполіцаями, які будуть забирати дітей і віддавати їх одностатевим парам і так далі. Переможе, в першу чергу, погане, а не хороше. А запитання? Сформулюйте, будь ласка, своє запитання. Це був виступ, а запитання? Ну, запитання таке. Чи є смисл зараз Україні втрачати свою ідентичність як національну, так і релігійну, духовну ідентичність такими альянсами? Оце питання. Ну, сикурамент... Per entrare in Europa nessuno è chiesto, deve perdere la propria identità, questo non c'è dubbio. Tant'è, le faccio solo un esempio, che la Polonia quando è entrata in Europa ha scritto nell'accordo di adesione che sul tema della famiglia, dell'educazione infantile e manteneva la propria autonomia. Quindi è possibile entrare in Europa mantenendo la propria identità. Bisogna dirlo però, non è che si può dire l'ultimo giorno. Bisogna vedere, io non lo so, come l'Ucraina ha fatto questa discussione con la Commissione Europea negli ultimi mesi.
ніхто не каже Україні, ніхто не просить нашу державу для того, щоб вона втрачала свої, для того, щоб вступити в асоціацію з ЄС, втрачати свої власні цінності. Наприклад, Польща, коли підписувала угоду, було зазначено чітко, що вона, як і у світі, так і у своїх правах, своїх законах, буде мати автономію. Ecco, voglio dire un'altra cosa. Non illudiamoci che con o senza l'accordo di cooperazione economica con l'Europa l'ideologia di gender, questo totalitarismo, non tocchi anche le vite e la mentalità comune dei cittadini dell'Ucraina, però. Не маємо ілюзії, що якщо Україна увійде у Європейський Союз, матиме асоціацію з Європейським Союзом, що ці проблеми, які поширені в Європі, не доторкнуться також нашого суспільства. Questa grande alleanza di popoli, di culture, di associazioni, al di là del fatto che ci sarà o non ci sarà l'accordo economico, è assolutamente indispensabile per tutti, perché questa cultura del genere non è solo scritta in alcune leggi, è una cultura che passa attraverso internet, attraverso i programmi televisivi, attraverso le telenovela, attraverso il modo di essere della moda dei giovani. Quindi con o senza accordo economico tra Ucraina e Unione Europea, questa battaglia comune che abbiamo di fronte tutti deve coinvolgerci tutti. Ця актуальна проблема гендерної ідеї може поширитись в Україні, навіть якщо і не буде підписана асоціація з Європейським Союзом, тому що є, значить, телекомунікації, є телебачення, є засоби масової інформації, які все-таки все одно будуть поширити цю проблему. Хочемо ми цього чи ні? Я зі своєї сторони хочу сказати, що ну, не мое дело, как представителя Всемирного конгресса семей, оценивать какие-то конкретные политические решения разных государств, но моя личная точка зрения состоит в том, что, ну, насколько я понимаю, предложение о подписании ассоциации между Украиной и ЕС, договора об ассоциации, направлено на решение определенных политико-экономических проблем. Политико-экономические проблемы менее важны, чем проблемы ценностей. Это момент, который мы все должны очень хорошо понимать. И в этой ситуации еще раз хочется сказать, что я считал бы нормальным решением политическим поставить в приоритет вопрос семьи, после этого потребовать от своих будущих партнеров, чтобы они со своей стороны в качестве условия какого-то соглашения отказались от тех антисемейных элементов своей политики, которые сейчас есть, после чего уже принимать это решение. И здесь вопрос в том, что если европейская сторона не будет готова отказаться, например, от той же самой гендерной идеологии, это как раз и будет означать, что гендерная идеология оказалась одной из основных ценностей, да, этого политического объединения, и тогда это ставит серьезный вопрос, нужен ли союз с тем объединением, которое требует следования таким ценностям. Если нет, нет. Если да, да, это вопрос политической воли. Но это мое личное мнение, еще раз подчеркиваю. Дуже дякую вам за ваші особисті думки, пане Волонте і пане Парфентьєв. На жаль, доля України і асоціації з Європою не вирішується у прес-клубі впродовж однієї години прес-конференції. Якби це так було, ми б швиденько тут вирішили. Але угода України з асоціацією з ЄС – це одна історія, а сімейні цінності, природна сім'я – це інша історія. І з цією другою історією, незалежно від того, як вирішиться політико-економічна доля України, Україні доведеться жити самій і самій цю проблему вирішувати. І не в листопаді 2014 року, і не в грудні 2023 року, і не в січні 2053 року. У нас довгий шлях захисту природної сім'ї і захисту всіх нормальних людських цінностей. Дякую вам за увагу. На все добре всім, хто дивився трансляцію з прес-клубу, яку ви зможете переглядати на Вимо в інтернеті, доки житиме інтернет. До побачення.